приводу річних зборів Світового конгресу українців в місяці жовтні підготовлено віртуальну передачу «Єднаємось Україною», яка складалася з серії репортажів про світову українську громадськість. Сьогодні покажемо репортаж про відбудову та відкуплення українського дому у місті Перемишлі в Польщі. 100 років тому тут співала Соломія Крушельницька та виступав Іван Франко. Театр української бесіди ставив свої вистави. Українські науковці читали лекції. Українці звели народний дім у центрі польського Перемишля на початку ХХ століття. Після Другої світової війни будівлю націоналізували, а всі громадські організації виселили. Народний дім в Перемишлі – це не лише стіни, мури, чудові розписи чи абсолютно неповторний, неймовірний театральний зал. Це в першу чергу люди. Це люди, які його будували, творили на початку ХХ століття, які зрозуміли, що українцям в Перемишлі потрібна і візитна картка. В часи відлиги українська громада робить перші спроби повернути народний дім, який фактично завершується в 2011 році. Одну з ключових ролей в цьому непростому процесі відіграє Світовий конгрес українців. Він веде перемовини між урядами України та Польщі, щоб повернення відбулося на прийнятних умовах. Врешті-решт, українська громада викуповує народний дім у мерії Перемишля за 1% від вартості. Наші діти є присутні також в Українському народному домі у Перемишлі. Бувають тут доволі часто, тому що це також і моє місце роботи, і місце громадської активності. Ігор Горків – волонтер та голова відділу в Перемишлі об'єднання українців у Польщі. Він один з тих, хто нині опікується відновленням народного дому. Сам Ігор – етнічний українець, народився на півночі Польщі, куди переселили його дідуся та бабусю під час операції «Вісла». Родина зберегла свою мову, культуру і традиції і передала наступним поколінням. Для мене бути українцем було чимось дуже природним і надалі є, тому що ми з батьками, з сестрою всіми спілкувалися виключно українською мовою. Разом з командою однодумців Ігор Горків організовує виступи митців та збирає кошти на відновлення народного дому. Попри те, що капітальний ремонт триває, з кожним роком тут влаштовують все більше заходів. Як і 100 років тому, грають концерти, а діти переймають українські традиції. Заохочую всіх до приїхати до Перемишля, відвідати український народний дім, побачити його красу, бо жодне відео цього не передасть. Приїжджайте до Перемишля.